Дорогі глядачі, добрий ранок. В ефірі програма «Ранок на тисі». Тим, хто тільки на нас вімкнув, працюємо у прямому ефірі для вас і про вас. Сьогодні в нашу студію завітав Олександр Гаврош. Це журналіст, письменник та автор книги, про яку ми сьогодні будемо говорити. Це «Останній опришок» Микола Шугай. Саме за цю книгу наш сьогоднішній гість і отримав відзнаку, про яку нам він детальніше розкаже. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку. Не так давно відгримів книга «Фест 2018». Дійсно, багато подій було цікавих. Розкажіть нам, будь ласка, фідбек від вас, як від людини, яка стежить активно за не тільки літературним життям нашого регіону, але й культурно-мистецьким. Ну, дуже добре, що Ужгород має свій ярмарок. Далеко не кожне місто має таку літературну тусовку, яка відбувається раз у рік. Цього року він проводився 2 дні, і проводиться він в Совиному гнізді. І, відповідно, бачите, відзнаку конкурсу цього ярмарку за найкращі книжки зробили у вигляді сови. Так що сова із Совиного гнізда. Так символічно. Ну, і мені приємно, звичайно, що відзначили мою книжку. Є така номінація «Краща книга закарпатського автора», видана за межами Закарпаття. Але мені здається, що вже треба цю номінацію скасовувати. Чому? Тому що, от, наприклад, цього разу в номінації змагалося 9 книжок. Тобто, чим далі, тим більше закарпатці проникають на всеукраїнський ринок, видаються за межами області. І, відповідно, виходить така ситуація, що в одній номінації 9 авторів, а в таких номінаціях поезія, там, проза, то там 1-2. Тому що більшість закарпатців вже видаються, ну, таких активних, популярних за межами Закарпаття. Наприклад, мені досить прикро, що я змагався з книжками, наприклад, Андрія Любки, Оксани Луцишиної, Галини Малик. Тобто це поезія, це проза, це дитяча література, ну, це публіцистика Микола Шугай, а вибирають одну книжку, правда? А, наприклад, в номінації поезії там практично не було конкурсу. Тому я думаю, що краще вже, оскільки змінилася ситуація, закарпатці вже активно на загальноукраїнському ринку, то цю номінацію доречніше скасувати, а просто дозволити в тих номінаціях краща книжка закарпатського видавництва або автора, закарпатського автора. І тоді проза буде змагатися з прозою, поезія з поезією, публіцистика з видавництвом. Так, і буде сильніший конкурс, тому що тоді будуть справжні автори, які запитані за межами Закарпаття, будуть змагатися з тими ж самими закарпатськими авторами, які видаються тут. Тому я думаю, що це вже назріло питання. А зрештою, чому ви видавалися не на Закарпатті? Ну, тому що я хотів цю книжку дуже видати на Закарпатті, але в Закарпатті нема книжкового ринку. Якщо ти приходиш в видавництво, от я пропонував Олександрі Гаркуші, з якою ми співробітничаємо, цей проект, їй дуже сподобалося, книжка сказала, так, це чудово, треба шукати гроші. От ми щось, я звернувся до одного мецената, до другого, зрозумів, що це, я витрачаю багато свого часу на це, а в тернопільське видавництво я тільки пропоную їм проект, і вони зразу кажуть, ми видаємо. Розумієте, тобто мені простіше, я не шукаю ніяких грошей, я ще отримую гонорар. І крім того, книжка йде по всій Україні, от її можна купити в книгарні «Є» по всій Україні. Тобто, значно вигідно. Хоча, звичайно, я би хотів, щоб книжка була на Закарпатті, але так поки що стається, що простіше видаватися на загальноукраїнському рівні. Я гадаю, доречно буде перейти до самої книги, тому що наш її формат нам уже знайомий. Ми про неї з вами говорили і з нашими гостями, які до нас навідувалися. Такий кишеньковий формат – це серія «Ім'я на обкладинці». Розкажіть нам, знову нагадаємо, точніше не розкажіть, а нагадайте, будь ласка, про особливість цієї серії. Ну, ми живемо в час інформаційний, в час стислості, в час, коли треба все говорити дуже швидко і містко. І тому ясна річ, що такі серії популярних книжок про відомих людей, вони мають перспективу. Люди не мають можливості зараз читати грубі томи, а от книжка, яка має 150 сторінок, ти можеш за вечір-два прочитати і мати уявлення про людину. Ну, зокрема, постать Миколи Шугая досить таки відома на теренах взагалі всієї України загалом. Як взагалі, які от джерела, звідки ви збирали інформацію, аби так оптимізовано все це вмістити, одне таке маленьке видання? Якщо мені можна, перед питання, а чому саме Микола Шугай? Так, і здається, ми знаємо про нього так багато, але один факт, що ми це знаємо, але що ми знаємо, це вже зовсім. Це ілюзія, що ми знаємо про нього так багато. Прошу
станьте на набережні і запитайте 10 людей, хто такий Микола Шуга, і почуєте, що ви про нього знаєте. Насправді, ми знаємо це ім'я на слуху закарпатців. Я думаю, поза межами Закарпаття не дуже скажуть, хто такий Шуга. Будуть знати, що це такий був Опришок. Може, скажуть Колочава. Може, скажуть, що його вбили його куми. Тобто, насправді, це дуже цікава постать для письменника, для дослідника, тому що це став такий символ. Роман про нього Івана Ольбрехта вийшов різними мовами. От недавно були в мене знайомі з Німеччини, то я їм розповідав, і коли сказав, що цей роман перекладений німецькою мовою, то вони зразу собі записали Івана Ольбрехта, як називається роман, і хочуть прочитати. Ну, але Ольбрехт написав художню книжку. Я ж хотів написати популярну книжку з документальних джерел, тому зібрав все, що можна на даний момент було зібрати в відкритих джерелах. І хто хоче дізнатися реальну картину, то ця книжка є для нього настільною, тому що ну, хто зможе зробити більше, то хай робить. От знаєте, ми вже так спілкуємося в колах з підготовленим читачем, напевно, так, ніби він уже знає, хто такий Микола Шуга. Зрештою, хтось нас дивиться з інших регіонів. Можливо, зрештою, сьогодні він вперше чує це прізвище. Кілька основних фактів, якщо можна ще стисліше втиснути, в кількох реченнях, що ж це за постать? Ну, насправді, це звичайний хлопець із села Колочава, який прожив усього 23 роки. Став він розбійником не за своєю волею, забрали його в армію під час Першої світової війни. Він втік з армії, він навіть був неграмотний. Його зловили, знову відправили в армію. Він знову втік з армії. І коли його угорські жандарми знову хотіли зловити, почалася перестрілка, він застрелив двох жандармів. Він сам був браконьєр. Тобто прекрасно стріляв, і ясна річ, що він цих жандарів постріляв. І так опинився поза законом. Але змінилася ситуація, Угорщина, Угорське королівство звідси відійшло, прийшла Чехословаччина. Але оцей шлейф за ним, що він поза законом залишився, почали його переслідувати чеські жандарми, знову виникали перестрілки, він теж застрелив двох чеських жандармів. І в кінці кінців його теж убили, тому що просто на нього почалося неймовірне полювання. Сюди були вислані, ну, за ним 120 жандармів полювали. Сюди приїхали жандарми з Брно, з Праги. Про нього писали чеські всі центральні газети. Ну, він став раптом простий хлопець, який сидів у лісі, став відомий на всю державу. Дійшло до того, що хотіли навіть вирубати вздовж дороги хуст от Колочава на 50 метрів всі дерева, всі кущі. Щоб могти його відслідковувати. І єдина причина... Забороняли людям в ліс ходити, хотіли, щоб тільки з дозволу жандармів. Ну, тому що, але тільки тому, що його дуже підтримував народ. Він же не міг би от, 2 роки жити в лісі без нічого. Але весь час його підтримували, весь час йому казали, коли буде облава, і так він переховувався. А в мене таке комерційне питання все одно виникає. От якщо вже почалася така глобалізація нашої творчої еліти, чи плануєте ви вийти в формат підпису книг? Тому що зараз дійсно популярний такий формат, коли можете просто зайти, підписатись на якусь книжку, купити її в електронному варіанті, і можуть прочитати про нас взагалі в всьому світі. Ні, ну так я думаю, що це майбутнє. Річ в тому, що чим далі, тим книговиробництво зменшується, чим далі, тим менше книжок, наклади дуже маленькі. Я здивований, що поставили наклад 500 примірників, я думав, що буде десь 200-300. І скоро буде так, що от видавництво оголошує про видання книжку, скільки людей записалося на цю книжку, скільки її видали. Видали там 30 чоловік, значить 30. Вже є можливість видавати одну книжку. Тобто, я думаю, що це в найближчому майбутньому, через 20-30-50 років так і буде. Якщо дозволите, я як людина патріот Колочава, де народився, де жив мій батько, знову ж таки повернуся до цієї історичної постаті. Скільки разів ти не приїздиш в Колочаву, і сподіваюся, ви теж там були, я впевнена в цьому, то ти бачиш на вході в старе село, в Скансен, цю велику постать, постамент, такий пам'ятник, так він так гордо стоїть. То яким є Микола Шуга в уявленні самих колочавців?
Ну, уявлення самих кулачанців він є різним. Колись Ржевітін, народний депутат, навіть провів якесь таке ніби соціологічне опитування в селі, і більшість людей сказали, що це звичайний розбійник, що він награбував людей і так далі. Ну, розумієте, сприйняття людини змінюється в часі, в просторі. Чим далі від місця події, тим більше легенди. От і якщо, тобто, це вже така міфотворчість починається. От хтось може про Робін Гуда в його часи і в його селі думав не так добре, як думають через 300-400 кілометрів про нього, тому що знають, що там були якісь особисті мотиви, що там були якісь гострі речі, але народ потім це згладжує і утворює такий міф про когось. От я зараз тільки замислилася, а де похований? З поховання, там є цікавий репортаж у цій книжці, як я з чеськими туристами шукав могилу Шугая. В Колочаві він похований, на цвинтарі. Колись їх поховали, їх разом з братом убили, брат його був Юрко, значно молодший, по суті хлопець. І їх закопали разом, причому не дозволили, щоб там відправляли священники панахиди, справу, їх закопали там, де закопують самогубців за межами цвинтаря. Але з часом час зруйнував цю межу, і він знову опинився, ця частина цвинтаря, в загальній частині. Але що цікаво, що ми довго шукали, ледве знайшли могилу. Не знаю, як зараз, це вже років було 5-10 назад. На могилі було такий залізний хрест звичайний, зварений, і перевернуте відро без дна. Ну, я так розумію, це що це така традиція, получавська, такі відра. Причому відро було синє. І чеські туристи, які приїхали аж бозна звідки, за тисячу кілометрів, щоб поклонитися цьому герою. Вони спеціально приїхали. Так, ну річ в тому, що роман про Шугая вивчається в чеських школах, в університетах, знято за ним прекрасні фільми. І це є такий, ну, культовий герой чехів. І вони сюди приїжджають, власне, до могили Шугая. То вони були вражені, що нема ніякої пошанівки нормальної, тільки залізний хрест. І навіть казали мені по-російськи, ламаючи слова, чому ви так ставитеся, чому ви не можете поставити нормальний пам'ятник? Ну це вже запитання до колочавців, напевно. Принаймні ця книжка – це теж один з пам'ятників. Хай він такий віртуальний, але про цю постать, про цю незвичайну долю, трагічну долю молодого хлопця, який загинув, тому що так склалися обставини, але завдяки цьому став символом і епохи, і нашого краю. Олександр, поза ефіром я вже вам зізналася про те, що всю книгу не прочитала, тільки її певну частину, але вже ця прочитана частина мені дозволяє зробити висновок, що вперше в цій книзі ви говорите про багато фактів. Це те, що досі не зустрічалося в інших наукових розвідках. То звідки, якими джерелами ви послуговувалися? Чи це доводилось перекладати з інших, напевно? Адже Ольбрахт також писав. Ну, насправді, в нас наукових розвідок в Закарпатті про Шугая і не було. Попри взагалі те, що роман Ольбрахта був відомий і видавався кілька разів в Україні, але якогось спеціального дослідження не було. Зате було в Чехії, де він, я вже казав, що він став таким уже надбанням чеської культури, хоча він сам не був чехом. І, наприклад, вийшов прекрасне дослідження Отта Голуба, це такий чеський документаліст, військовий журналіст, він написав за матеріалами архівів цілу книжку, яка називається «Справа, дві крапки, Микола Шугай, розбійник Микола Шугай», тобто архівна справа Микола Шугай. І тут ми вміщуємо велику частину цього дослідження. Тому що кращого, ніж написав Отто Голуб, нема. Він справді перелопатив чеські архіви. Кажу, що він був і військовий, і журналіст, він був полковником. То він якраз дуже скрупульозно вивчив ці справи. І вперше український читач українською мовою може прочитати реальну історію Миколи Шугая. А також тут є, ясна річ, і мої статті, і мої репортажі, а також інших чеських дослідників, які теж займалися Миколою Шугаєм.
Насправді, так, ви навіть заінтригували. Мені вже хочеться перечитати дане видання, аби збагатити себе культурно, адже знають навіть за кордоном про дану постать, як ви кажете, в Чехії, а ми так мало володіємо інформацією. Мало. Ми стараємося. До цього я й була. Олександр, скажіть, наскільки ця тема є в перспективі досліджуваною потім? Тобто, чи все ви вже дослідили, що хотілося? Чи є якісь такі настільки білі плями в історії, які неможливо вже відновити? Але... Ну, от, наприклад, один із розділів цієї книжки присвячений наступникам Миколи Шугая, Ілько Липей, і Плевець. Село Репинне. Ну, так, на завідку. Які через, буквально через 10-15 років теж стали доволі відомими на всій Чехословаччині. Теж за ними полювали, і теж їхня доля склалася нещасливо. Але, ну, розбійництво – це явище присутнє нашому краю здавна. Ми завжди мали якихось розбійників, тому що це гори, це ліси, це кордони. І, відповідно, завжди от такі явища виникають в таких умовах, в таких обставинах, тому що легко сховатися, легко жити. Наприклад, в тих же лісах проживати щось. І хоча здається, що про у науково-популярному виданні недоречно говорити про суб'єктивний момент, але зрештою, а яке ваше ставлення до Миколи Шугая? І чи подаєте ви його, чи воно простежується якось? Там якраз багато моїх полемічних статей, тому що я ніби захищаю цих людей, тому що от є таке, що це бандити, та вони грабували. Ну, бандити завжди присутні, і в наш час є бандити, і от бачимо події, і вбивають, і стріляють, і грабують. Але народ не оспівує їх. Народ тільки вибирає когось і за щось оспівує. І тому от таких от розбійників, які стали народними легендами, ну, буквально, може, 3-4, Довбуш, Пинтя, Шугай. Їх не так багато, і чомусь за цілі століття їх відібрали. Значить, щось було в цих людях таке, чому симпатизували от і оточення, чому їм допомагали, чому жандарми ніяк за 2 роки не можуть його зловити, а він собі ходить в село, і тому що люди його підтримували. Не підтримували жандармів. А чому люди його підтримували? Тому що для людей це був символ боротьби проти влади. Чеська влада в 19-му році тільки прийшла, це була влада чужа, незрозуміла, і народ її не сприймав. І шукав собі свого захисту. Про це якраз багато пише Ота Голуб, що народ не сприймав чеську владу. І тому народ підтримував Шугая як людину, яка мала мужність, мала силу, хай зброю, але виступати проти цієї влади. І це було те, чого не вистачало самому народу. От відвага завжди підкорює нас. Захоплює нас. І тому, якщо ми не маємо відваги, ну ми можемо принаймні симпатизувати тому, хто її має. І от завершуючи нашу сьогоднішню розмову, зустріч вас і процитую, якщо дозволите. Усе це наша історія. І якщо народ не має ким пишатися в середньовіччі, окрім як опришками, то це новина народу, це його доля. І в неймовірних жорнах історії він таки вистояв. І саме легенди про Довбуша, Пинтю чи Шугая – нескорену силу, яка здатна на опір, і додавали нашому народу волі до життя. Ну, саме так. Якщо б ми мали свою графію, своїх якихось князів, то ми б про них говорили. Але оскільки ми більшість слов'янського населення на Закарпатті – це були прості, звичайні люди, панство у нас було чуже, угорське, то тільки ті, що з народу вибивалися і ставали героями. Олександр, ми вас вітаємо з відзнакою, дякуємо за те, що сьогодні завітали, розповіли. Я впевнена, навіть якщо один глядач зараз зацікавився книгою, це вже плюс в карму, і не дарма ви сьогодні зранку прокинулися. Олександр Гараш, автор книги «Останній опришок Миколи Шугай». Сьогодні ми говорили про відзнаку, яку отримав автор і сама книга. А з вами прощатимемось вже за кілька хвилин. Дочекайтесь нас. Дякую.